Громади двох хустських сіл – Копашнева та Нижнього селища – далі продовжують боротися за своє бажання об'єднатися. Це їхнє право, що не суперечить чинному законодавству України. Люди прагнуть надалі самотужки працювати на розвиток та покращення, бо переконані – лише тоді буде видно результат. Набагато легше буде нам контролювати нашу роботу, розподіляти коштами, дивитися, куди нам треба ці кошти, на що нам більше їх треба використати. Дорога. Я рахую, що дороги теж будуть ліпші, у ліпшому стані, якщо ми будемо отримувати, як кажуть, напряму кошти. Буде можливості надавати робочі місця, відкривати підприємства, значить, бачите, у нас у селі скільки є такого вже позитивного всього повідкриваного, де люди мають роботу. Власне, виконуючи норми закону, селяни впевнено йдуть уперед. Бо ж впевнені, тільки так можна подолати беззаконня у краї, вседозволеність чиновників та дуже часто їх навіть нахабне ставлення до простих людей. Від обласної адміністрації результатів, на жаль, немає ніяких, є тільки обман і нашу громаду дурять. Це затримування висновку для громади селища Копашнева, це є штучне. На сьогоднішній день я рахую, що обласна адміністрація дуже образила нашу громаду. На жаль, порозуміння з обласною державною адміністрацією в нашій громаді немає. Люди були вже біля близько 9 раз і завжди різними нецензурними словами їх ображали. Геннадій Геннадійович Москаль, який 8,5 тисяч населення назвав овечою громадою, це ніяк не личить йому, як голові адміністрації, називати людей вівцями. Це по-перше. По-друге, ми безперечно не остановилися на тому, що похоронили децентралізацію у Закарпатській області. Ми пішли далі. Поза як Закарпатська облдержадміністрація не хотіла чути людей, які прагнуть об'єднуватися, візит до Києва став вкрай важливою необхідністю, аби таки рушити питання з мертвої точки. Насправді, після практичного блокування Закарпатської обласної державної адміністрації наших рішень щодо об'єднання Нижнього селища з Копашневим, то у нас не лишилося варіантів, як звернутися до вищого керівництва держави, тобто звернутися до президента України та до прем'єр-міністра України. Також наше звернення пішло до Генерального секретаря Ради Європи, щоб звернули увагу на те, що з одного боку декларуються наміри, хороші наміри, і декларуються реформи, з другого боку ці реформи насправді на місцях блокуються і саботуються. Днями голова села отримав і офіційну відповідь з адміністрації президента на звернення стосовно затягування облдержадміністрацією процесу створення нових об'єднаних територіальних громад та порушення законодавства. Дії адміністрації Закарпатської області не відповідають статтям 7 і 9 закону України про об'єднання громад. І наші всі документи направлені для реагування у кабінет міністрів. Відтак, наразі звернення передано до Кабміну для розгляду та вжиття необхідних заходів реагування. Про результати ж поінформують згодом, тож далі буде.